Запам'ятайте цю руку такою. Ну що, Ютуб, сьогодні я вас візьму з собою на татуювання. Кілька людей мені писало, а що в тебе ж досі нема татухи? Досі нема, але сьогодні я її наб'ю, і я візьму вас разом зі собою. Якщо у вас раптом виникло питання, чи можна набивати татуху під час годування грудьми, оскільки я досі готую Олесю, який рік і 8, то я скажу, можна. І навіть напишу про це допис в інстаграмі. А сьогодні просто насолоджуємось процесом. Тут, мами, буде рибки, якусь дві чи одну. Що ти хочеш, мам? Хочу одну. Ну, добре. Бо дві то як знак зодіаку, а я ж риба. Не тільки по знаку зодіаку. Ну то. Дуже класно. Вона скоро піде. Та, тільки тата дочекайся. Так, добре. Олеська спить, тату й повезло. Добре, що йти мені близенько. За добу до татуювання не бажано вживати алкоголю і не бажано пити кави. Кави я і так не п'ю, від алкоголю довелося триматися. Зараз ну, ти мені таке приставиш, просто я плюнеш, та... і воно буде мені така татуха. Та. Так воно, нараз витрат таке пф. Знаєш, як то відосик там? Це нас стимулювали ескізи, я вибирала рибки, ми зупинилися на цьому варіанті. Початку треба перебити рибку. Все, ну, я йду додому. Ну все, дякую, папа. Середині, то звичайно, що неприємно, але от я зараз говорю, коли мені набивають татуху, нічого, я тут не млію, не що роблю, не знаю. Все нормально. Не охаю, не ахаю. Не охаю, не ахаю, та. Витягнули, перестало боліти. Прикольно. Що, в мене компресик з хлоргексидину, потім мило. Зелене. Зелене мило. Все, робота закінчена. Ти два дні не п'єш алкоголь, не сильно напрягаєш руку, якихось фізичних навантажень не робиш. І що? Все одно в баню не ходиш, а то я тебе знаю. Тільки вийдеш з хати, вже біжиш. Ну все, дякую. Здоров'я. Много еліта. Па-па. Подивись, Олесь, що мама має. Подивись. Гарно? Тобі справді подобається? Так. Кажи, папа рибки, Олесь. Буль-буль. Я прям згадаю дуба. Я не можу потім будеш, якщо віду не збирає. Залежить, як його назвати? Шок. Она набила татуху. Кормящая мать.